Ми тут, бо викрадати у нас майбутнє. Ось такі основні гасла вигукували школярі на вулицях німецького Гамбурга. Вони влаштували ходу на знак протесту проти бездіяльності влади у боротьбі з глобальним потеплінням. Очолила акцію 16-річна Грета Тунберг зі Швеції. Дівчину, попри юний вік, називають лідером молодіжного європейського руху на захист клімату. Шведська активістка переконана, що клімат не буде чекати, поки дорослі зрештою звернуть свою увагу на цю проблему. Загалом свій спротив в Гамбурзі висловило близько 3 тисяч школярів, головною вимогою яких стала повна і негайна відмова німецького уряду від використання вугілля в електроенергетиці. Додам, що подібні акції молодь влаштовує від серпня 2018 року. Наступну ходу планують провести 15 березня. До неї, за попередніми оцінками, мають долучитися студенти із 40 країн світу.